Руйнівний землетрус на італійському курортному острові Іскія. Щонайменше одна людина загинула, близько 25 зазнали поранень. Пошукові роботи тривали всю ніч. Ближче до ранку рятувальникам вдалося дістати з-під завалів немовля. За інтенсивністю цей землетрус отримав 4 бали з 12. Епіцентр поштовхів був у морі на глибині 10 кілометрів. За останній рік країну сколихнуло вже вдруге. У серпні 16-го потужний землетрус у центральній Італії забрав життя майже 300 людей.